перегони на каретах, звуки середньовічної цитри і, звісно, кава. Багато кави. У культурній столиці України Львові розваги можна знайти на будь-який туристичний смак. У цьому переконана наша Анастасія Галкіна, яка в рамках президентської ініціативи «Мандруй Україною» рушила у вояж Львівщини. Вільний, гордий, зворушливий. Є сотні гідних прикметників, якими можна описати місто Лева. День тут починається із філіжанки запашного какао чи терпкої кави. Можна я вип'ю кави? Я ще не пив сьогодні просто. Це мер міста Андрій Садовий. Пояснює мені, у Львові ці напої – то ціла культура. Ну, я в день п'ю десь 2-3 кави. П'ю какао обов'язково. 1-2 чашки. Какао дуже корисне для тих людей, які займаються розмовою, діяльністю, і для людей старшого віку. Тому років 100 назад какао прописували як лікарство для покращення пам'яті. А пам'ять у львів'ян унікальна. Я сама в цьому переконалася, коли познайомилася із паном Любомиром, етномузикантом, який вміє грати на 500 українських інструментів. У його колекції 700 інструментів середньовічного зразка. Розташований цей унікальний музей у Шевченківському гаю. А ось перлина колекції пана Любомира – дерев'яна цитра, яка належала українському композиторові Михайлу Вербицькому, авторові найкрасивішого у світі гімну. І на таку цитру був складений гімн України Михайлом Вербицьким. У Львові є, залишилася одна людина, що грає, і я не вмію грати. Зате пан Любомир вміє грати на гілці. Це лемка – інструмент Гуцульщини і Буковини. Поодиноко вона звучить не досить яскраво, каже музикант. Тому просить мене підіграти на кобзі, яку я вперше тримаю в руках. Грали так гучно, що аж гай гудів. А місцеві тварини перелякано кліпали очима. До речі, про коней. Перед вами рідкісний торійський упряжний кінь. Їх розводять тільки у Естонії та Львові на каретному дворі. Це невеличка стайня з тренувальним манежем. А ось її власниці Валентина із 2 безстрашними дочками. У нас конюшня сімейного типу. Тобто мої діти, мої батьки, ми всі живемо тут на конюшні. Тобто тут і коні – це як члени сім'ї. 18 років Валентина провела тут серед сіна та… Ну, ви зрозуміли. І це далеко не жіноча робота, зізнається власниця конюшні. Ранок починається з коней, з конюшні, і пізня ніч закінчується так само кіньми. Проте мета саме в Україні – зберегти рідкісну породу коней, виправдовує засоби, каже Валентина. Аби були гроші на утримання, а на місяць це 3000 гривень на 1 тварину, жінка влаштовує туристам прогулянки верхи та перегони на каретах. Я запрягаю 2, 4, 6. А ще в манежі відбуваються тренування, які я не можу пропустити, бо дуже люблю цих тварин. Багато чого я не встигла вам показати за тиждень, бо Львівщина, Карпати та Закарпаття такі різноманітні, такі багаті на враження, що туди треба їхати принаймні на рік. Утім, і за декілька днів перебування на Заході ви станете щасливішими. Це я вам гарантую. Мандруйте Україною, вона вражає. От і завершується наш відпочинок на прекрасній, чудовій та казковій Львівщині. Приїдемо ще. Зі Львівщини Анастасія Галкіна, Євген Лук'янов, програма «Вікна», СТБ.